Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. У Тернополі відбулись громадські слухання щодо підвищення тарифів на проїзд. 5 перевізників запропонували підвищити ціну до 9 гривень у маршрутках і 8 гривень у тролейбусах для тих, хто платитиме готівкою. 8,7 гривень – відповідно електронним квитком, 7,6 гривень – карткою тернополянина. На громадські слухання прийшли майже 100 тернополян. Чи піднімуть тарифи на проїзд, мають вирішити на виконкомі Тернопільської міської ради. 6, 7, 8 – це тролейбус, 6 – це персоніфікований квиток тернополянина, 7 – це ці неперсоніфіковані квитки, які ми купляємо по 20 гривень, а 8 – це готівка. Чому 8 готівка? Ну, вона підтверджена, але ми дуже хочемо, щоб люди купили електронні квитки і все ж таки, щоб ми бачили реальнішу, більш реальну картину. В автобусах 7, 8, 9, тобто 7 персоніфікований, 8 неперсоніфікований і 9 – це готівковий. Знову ж таки, щоб люди побачили, 9 дні я собі куплю чи вироблю персоніфікований квиточок і я буду їздити по значно дешевше, навіть на 2 гривні дешевше персоніфікований. Далі учні, студенти будуть їздити за 50% від вартості проїзду. Якщо в електротранспорті нижній тариф 6 гривень, тобто то 3 гривні учень-студент. Якщо 7 гривень в автобусі, то 3,50 для учня-студента. І всі пільговики, які користувалися до цього часу пільгами, необмеженою кількістю з 10-ї години в маршрутному таксі, так і будуть користуватися. Жодних змін в цьому відношенні не буде. Вся думка, яка була тут висловлена, вона буде запротокольована, вона буде подана на розгляд виконкому, голови, і відповідно виконком буде приймати рішення. Тому що виключне законне право – це його, не наше, не управління, будь-якого управління, виключно виконавчого комітету. Коли відбудеться виконком, поки невідомо, розповіла прес-секретар міськради Мар'яна Зварич. Зазначу, що зараз вартість проїзду у Тернополі складає готівкою 5 гривень у маршрутках, 4 у тролейбусах. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком – на гривню дешевше. Сьогодні о 15-й годині у Тернополі на стіні будівлі Служби безпеки України відкриють меморіальну дошку полковнику СБУ Руслану Муляру, повідомив прес-секретар СБУ в області Петро Королюк. Там будуть наші кореспонденти. Зазначу, Руслан Муляр загинув 26 травня цього року під час виконання бойового завдання на Луганщині внаслідок ворожого обстрілу російсько-окупаційних військ. 2 червня президент України посмертно нагородив його орденом за мужність 3-го ступеня. Вчора ввечері на Тернопільщині сталося 2 ДТП, в яких загинули люди. О 19:30 поблизу села Добромишль Монастириського району автомобіль збив велосипедиста. Чоловіка 1966 року народження доправили у лікарню, де він помер. Дорожньо-транспортна пригода трапилась також у 21:15 у Теребовлянському районі біля селища Дружба. Автомобіль збив чоловіка 1949 року народження. Поранений загинув у лікарні. Про це повідомив оперативний черговий цивільного захисту населення Євген Іськів. До мандрівного фестивалю документальних фільмів «Докудець», який зараз відбувається в області, сьогодні приєдналась бібліотека-музей «Літературне Тернопілля». О 14-й годині глядачі зможуть побачити дитячий фільм «Коли я чую спів птахів». Нові документальні стрічки у літературному Тернопіллі показуватимуть щодня о 14-й годині до 18 жовтня. Сьогодні у нас у 2-й годині буде перший фільм дитячий «Коли я чую спів птахів». Це про війну в Кот-д'Івуар і, власне, там історія дітей, які, власне, переживають цю війну. А в нас сьогодні має бути майстер-клас дітей-анімаційний, тому що це є анімаційний фільм, і, власне, діти будуть також проходити майстер-клас від Олени Мудрої з анімацією займатися у нас тут в бібліотеці. На завтра ми запрошуємо всіх на перегляд фільму. Явних проявів немає. Це є фільм про жінку, яка пішла на фронт і повернулася живою з фронту. І, власне, це її такий післявоєнний синдром, як вона реалізовується в житті. І в четвер на 2-у годину це буде фільм
Where are you from? Про людей, які шукають себе, шукають своє місце в житті, проблеми, які пов'язані з цим. Але також ми запрошуємо до нас, тому що на першу годину буде зустріч з Соломією Дяків, яка займається історією відомої мисткині, громадської діячки, репресованої дисидентки, це Софії Шабатури. Маленький фільм, 16 хвилин. Сюжет фільму начебто віддалений. Сюжет полягає в тому, що йде війна в одній з африканських країн, і від неї страждають діти. Тобто далека країна, але бачимо, що реалії наближені до наших, тобто, що відбувається у нас на Донбасі. Також багато є населених пунктів, які от ті так звані сірі зоні, де цивільне населення вже четвертий рік страждає від війни. І до новин спорту. Тернопільська гімнастка Анастасія Баченська виборола бронзу у вільних вправах на завершальному етапі фінальних змагань третіх літніх юнацьких олімпійських ігор, які проходять у Буенос-Айресі. Фінальне змагання відбулось вчора о 23-й годині за київським часом. Про це повідомила мати гімнастки Наталя Баченська. Зазначу, 13 жовтня у фінальних змаганнях Анастасія Баченська посіла четверте місце в опорному стрибку і шосте у змаганнях на брусах. А також 12 жовтня Анастасія здобула бронзу у багатоборстві. Від України на юнацьких олімпійських іграх виступають 55 олімпійців у 22 видах спорту. Загалом змагаються майже 4 тисячі спортсменів. Завершаться юнацькі олімпійські ігри 18 жовтня. 22 жовтня Анастасія Баченська приїде у Київ. Сьогодні о 15-й годині на центральному стадіоні Тернополя відбудеться футбольний поєдинок Студентської ліги України. Футбольна команда «Тернопільпедуніверситет» зіграє з командою Вінницького національного технічного університету. Про це повідомив головний тренер команди тернополян Василь Івагеш. І на цю пору у мене все. Більше моя колега Ірина Терлюк розповість о 17-й годині. На все добре.